Так, пан Ігор Дякович, головний спеціаліст відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва Львівської обласної ради, член журі фестивалю «Політ з одним крилом». Пане Ігоре, доброго вечора. Доброго вечора. Так, я не чую. Мусили якось... Так, тепер чую вас. Ви даруєте, бачите, у вас якісь технічні проблеми, у вас такі реалії часу, але я би хотіла вам подякувати як члену журі, як, напевно, людині, яка вболівала за проведення таких фестивалів. Скажіть, наскільки важливо і для чого потрібні такі заходи? Так, доброго дня. На жаль, через відключення світла такі трошки проблеми в мене з зв'язком. Такі фестивалі, знаєте, заряджають дуже такими позитивними емоціями. От я вчора сидів, я не знаю, в мене переходило з величезного захоплення до сліз, від сліз до такого щирого сміху, від сміху знову до якихось таких сумних емоцій, тому що вони були різні. Це була велика-велика палітра таких, дуже таких душевних, знаєте, речей. Я дивуюся цим людям, які виступали, наскільки вони вміють прожити оцей свій номер. Тобто, чи це маленький наш хлопець Станіслав, який розказував вірш, і я просльозився, чи це дівчина з синдромом Дауна, яка сіла на шпагат, і я практично аж підірвав з крісла, я встав, я не міг повірити, що так може бути. Це просто, знаєте, це от ряд навіть не на день і не на тиждень. Це на кілька місяців розуміння того, що ці люди мега круті. І я музикант, я гітарист, і я розумію, що я так не зможу. Я не вмію так. Тому цей конкурс – це просто ідеальна річ, яка може відбуватися взагалі з цими людьми. Та вони можуть показати свої емоції, в першу чергу свої емоції, навіть не вміння, емоції. Вмінь в них, повірте, дуже багато, навіть більше деколи, ніж в нас. 100%. Так, вони із кволим і хворим, але дуже великим, надзвичайно безмежним серцем. Скажіть, от на вашу думку, чому от на Львівщині проводиться тільки один такий, в межах Львівської області тільки один такий фестиваль? Чому для людей, і зокрема для рідних дітей і людей з інвалідністю, це можливість поспілкуватися, соціалізувати таких людей, не сидіти в чотирьох стінах, а спілкуватися серед так само людей з інвалідністю, серед здорових, нормальних людей, відчувати себе справжніми зірками, перебуваючи на сцені і там демонструючи свої таланти. Чи не здається вам, що одного фестивалю не в межах області замало? Цього критично мало. Звичайно ж, і Новояворівськ, і соціальний центр Регіна дають такий, знаєте, тренд, як правильно, як це зробити. Тому що багато є фестивалів різного роду і багато різних змагань і так далі. Але справді для людей з інвалідністю це дуже особливо. І, знаєте, я десь розумію, чому їх так мало. Тому що це треба просто організувати, це і звук, і світло, і все решта. Це насправді робиться, це важко, але коли це роблять професіонали, це дуже легко. Але дуже важливо відчути оцю таку грань між професійністю і емоцією. Та? Тобто ми можемо бути, я особисто можу бути прекрасним гітаристом, але я можу не надати ті емоції, які дають ці люди. Тобто це дуже особлива річ. І давайте відверто скажу, якщо нею будуть займатися абсолютно всі, вона втратить свою таку чутливість. Тобто це мають займатися люди, які... організацією цього всього мають займатися люди, які це відчувають. І я глибоко переконаний, що і соціальний центр Регіна, і його працівники, і люди, які там перебувають, вони чітко розуміють, що вони роблять. В них є оце відчуття. В них є відчуття, як це зробити правильно.
не просто зробити, а зробити це правильно. Для того, щоб просльозився 36-річний чоловік, який в своєму житті багато побачив. Для того, щоб просльозилися люди, які я не знаю, займають високі пости на різних чи фірмах, чи державних установах. Щоб ми зрозуміли, що це емоція, що це не просто ми прийшли подивитися гарний виступ. Тобто от червоною такою ниткою через весь цей фестиваль протягнена саме такий посил емоцій. І ми їх вчора, повірте, стільки здобули, що сьогодні от цілий день, я сьогодні слухаю попередні виступи такого, на мою думку, величного переможця цього конкурсу дворічної давності Романа Тельпа, який прекрасно грав на фортепіано, співав, якого чудовий голос. Я сьогодні тричі в авто слухав цю пісню. Тобто я заряджаюся цим. Але з іншої сторони, знаєте, це теж бути в журі, це дуже складно, тому що оцінити, ну це нереально. Це от кожному хочеться дати гран-прі, кожному хочеться дати перше місце. І оцінити це все дуже тяжко. Тому я не знаю, як ми це будемо вирішувати. Можливо, там Наталя і працівники соціального центру якось це все зроблять. Але ми кожного разу з журі, ми випадаємо від цього всього, та й от стоїмо. Ми чуть вчора не побилися. Типу, кому давати яке місце? І одні кричать: давайте всім перше. І, ну, тобто, це для нас, можливо, це навіть більше складно, тому що оцінити оці емоції це нереально. Ну, я думаю, що точно всі, хто учасники, вони однозначно всі переможці цього фестивалю. А тепер скажіть просто, як державний службовець, от як головний спеціаліст відділу гуманітарної політики, що має робити влада, зокрема на обласному рівні, щоб ці люди не відчували себе ображеними, покинутими, незадіяними, нецікавими? Як мінімум розуміти. Тобто, знаєте, дуже добре, коли у владі будь-якого рівня, чи це Верховна Рада, чи це міська, чи це обласна, є людина з інвалідністю, яка розуміє ці всі речі, або людина, яка довгий час займається роботою з людьми з інвалідністю. В мене інвалідність 10 років, і я впродовж всіх цих років я розумію, що таке відчувати біль при кожному кроці. Організатор фестивалю Наталія вже море років займається з такими людьми, і вона теж їх розуміє, вона розуміє, що їм потрібно. Яка вона теж є представником місцевої влади. Давайте не будемо про це забувати. І от в владі мають бути люди, які будуть проявляти емпатію. Емпатія – це тобто відчувати оцю людину, для якої вони це роблять. І знаєте, я неодноразово казав навіть в обласній раді, для чого ми тут працюємо? Якщо ми просто приходимо на роботу, це не добре. Ми маємо працювати для того, щоб комусь допомогти. І от моє покликання і моя робота в обласній раді якраз полягає в тому, щоб допомогти саме от людям з інвалідністю, саме цій категорії. Це таке, ну, центр для мене. І я роблю насправді по максимуму все, що я можу. Ми доносимо цю всю історію, цю інформацію до громадських організацій, до інших міжнародних наших партнерів. У нас сьогодні була прекрасна зустріч з топовою організацією «Доступно.UA», яка буде працювати саме по Новояврівську, по Жовки. Тобто ми голосимо на весь світ, на всю країну, на весь світ про цих людей, про їхню важливість. І, ну, виключно тоді, коли ми будемо мати розуміння, що ці люди є посеред нас, що вони є включені в наше суспільство, ми будемо мати дуже добрий результат. Зараз, на жаль, через війну це стає трендом. І з одного боку, ну, це для нас, можливо, не дуже добра історія, та? Але з іншого боку, саме зараз, коли наші захисники почали повертатися з фронту з тими чи іншими ураженнями, ми більше розуміємо, наскільки це важливо забезпечити оцю доступність, безбар'єрність, інклюзію. І я вважаю, це моє переконання, що наступні роки, наступні місяці, навіть роки, ми будемо все більше і більше заглиблюватися в ці всі історії і будемо розуміти більш чітко, що це таке, для чого нам це все треба. І, ну, я не знаю, правда, як відповісти на це питання. Це треба відчути. Це те саме, що з вчорашнім конкурсом. Неможливо правильно поставити оцінку, неможливо дати правильну відповідь.
можливо лише відчути цих людей, зрозуміти їх і максимум старатися для них. Якось так. Ну так. Так, ви абсолютно праві. Ви кажете, що на цілий світ треба голосити. Ну, в цивілізованих країнах інше ставлення до людей з інвалідністю, щодо інклюзії, щодо безбар'єрності. Їх не треба в цьому переконувати. А нам треба тільки кричати, що в нас таких людей, на жаль, через війну ставатиме більше. Ну, але нічого, треба робити, так. Треба робити нам тут на місці, тому... Дякую вам за включення, дякую, що поділилися своїми думками і емоціями. Дай Бог, щоб, знаєте, от все, що вклалося вчора в емоції учасників всіх, цей організований фестиваль, щоб воно все повернулося сторицею, і таких заходів і спортивних, і мистецьких на Львівщині, зокрема, було більше. Дякую вам, пане Ігоре. Дякую вам.